якщо буде один район, одна громада, то нас точно воно буде так, як ви сказали. Ви не рахуйте, ви не запитаєте. Я не ходив в групі в школу. Я не хочу, щоб вони ходили по бузі, а ходили всю школу. Оце мене більше. Давайте я відповім на запитання, бо мені задали запитання. На ці гарантії, звичайно, ніхто не дає. Я ніде не їздив по громадам. Дивіться зараз. Але розповідаю таку, значить, якщо, дивіться, є такі школи, де там по 5 дітей в класі по 3. На всю школу не можна створити. Тут... 5 дітей це не люди. Люди. Тут дослухайте, не можна створити навіть тут. Діти в футбол не можуть пограти елементарно. Наприклад, в Голованівську, я не знаю, чи там така агітація проведена була, чи що, Грузької всі діти їздять в Голованівськ. Тому що там кращі умови і там все це. А закривати школи, чи їх не закривати, будемо рішати громада. Ці школи строїлися, а не закривалися. А у нас тепер дуже класно. Дайте мені слово. І у нас кращі вчителі, і Голованівські вчителі навчать. Ну, я не хочу, щоб моя дитина добралася. Я виріс і у цій школі називалась у нас периферія. І їздить кудись вчитися, воно для моїх дітей і внуків це не треба. А я хочу, щоб вони тут на місці. Якщо ми будемо читати громади свої, що всі кошти йдуть на нашу громаду, на побуче, на капітану, то щоб ми самі розповідали. Річ у тому, громада для того створюється, щоб ми спільно вирішували свої інтереси. Людям потрібно і для покращення дійсно. Ніхто не дає, щоб закривати школу. Це нова школа в капітанці. Якщо подивитися, Бобруська школа, то вона трошки тіснувала.